батьківські поради. Чи приховувати почуття любові до малюка? Всі люди різні. І скільки людей, стільки й думок. Існує думка, що не завжди можна демонструвати малюкові прояви своєї любові, мовляв, щоб не розбалувати. Дехто вважає, що якщо часто обіймати і цілувати в дитинстві хлопчиків, то вони можуть вирости не такими мужніми, як хотілося б. Давайте поговоримо сьогодні, чи варто приховувати почуття любові до малюків. Нужно ли сдерживаться, чтобы не залюбить ребенка, в своих чувствах сдерживаться? Я думаю, что это ошибочное мнение, лично я. Возможно, оно неправильное в чем-то, но я считаю, что сдерживать не надо свои чувства. Если вы ребенка любите, его нужно любить и показывать это максимально, даже если это мальчик, особенно если это мальчик. Потому что мальчики, которые растут в любви своих родителей, потом более уверенные в жизни. И особенно мальчики, глядя на то, как родители проявляют свою любовь и учат их проявлять и показывать свою любовь другим, они так во взрослой жизни тоже будут проявлять и показывать свою любовь. Иначе у них просто не будет примеров, как проявить и показать свою любовь к другому человеку. Залюбити дитину, як на мій погляд, просто неможливо. Дитина бере стільки любові, скільки їй потрібно. Для того, щоб самовпевнитися, щоб впевнено себе почувати, щоб була в нього довіра і до навколишнього світу. Я своєму синочкові даю стільки, скільки йому треба, і своїх почуттів не приховую. Якщо мені хочеться дитину поцілувати чи обняти, я це роблю. Якщо я хочу з ним розмовляти, пообніматися, ми це робимо. Мені здається, що дитина тоді наповнюється гармонійно, співпрацює з навколишнім світом, він може спокійно вивчати навколишній світ, він впевнений в собі, він знає, що мамі можна довіряти, що до неї можна прийти з будь-чим, а особливо, коли він виросте, буде старшенький. Мені хочеться, щоб він завжди до мене приходив, і в нього була довіра, щоб він міг мені розкритися, розказати. І тому я закладаю такі фундамент, такі цеглинки самого дитинства. Те, що я йому завжди дам любов, я йому завжди дам ніжність, то, що я завжди буду для нього відкрита. І те, що він може до мене звернутися в кожну хвилину, в кожен момент свого життя. І я вважаю, залюблювати, як такого слова, мені здається, немає. Можливо, є гіперопіка. А залюблювати дитину отримує стільки, скільки вона потребує. Взагалі, я вважаю, що треба трошечки розділяти це поняття, як прояв любові, щоб це не було такий перебір, тобто гіперопіка, але потрібно все ж таки достатньо виявляти свою любов до дитини. І вона повинна виявлятись в різних проявах, аспектах. Від якогось такого тактильного контакту, від слів наших, що ми дитині говоримо, як ми це говоримо. Ми повинні, коли з дитиною спілкуємося, дивитися їй в очки, посміхатися. Прояв любові, я вважаю, і вечором, коли ми трошечки полежимо з дитиночкою, так? Коли ми розповідаємо якісь казочки, читаємо щось. Взагалі для моєї дитини дуже важливий такий тактильний контакт. Він був важливий ще, мабуть, з першого місяця життя. Я пам'ятаю, коли ми лягали спати, і їй було важливо мене оцею малесенькою руцею налапати, таку легенько, щоб вона заспокоїлася. Я помічала, що коли вона мене так візьме, десь за що-небудь щось застала, і все. І вона заспокоюється, спить. Ось, і навіть коли ми вже перелягали в ліжечку, вчились так лягати спати самостійно, вона плакала і казала: «Мама, дай мені ручку». І я оце просовувала через рішітки руку, вона мене брала за ручку і все. І вона так засинала, так спокійно лежала і все було добре. Тобто і досі їй потрібно мене так потрогати і все, і на мамочка, і все. І оце для неї важливо. Я вважаю, що все ж таки ці прояви любові, вони просто необхідні.
Дитина має завжди розуміти і знати, що її люблять. Незалежно від статевих особливостей, це дівчинка чи це хлопчик. І до віку 4, 5, 6 років, незалежно від того, хто у вас росте, ви маєте максимально показувати свою любов, свої емоції, позитивні емоції вашій дитині. Навіть якщо це хлопчик, тато має обіймати його, тато має цілувати його, да? Не обціловувати, а цілувати його. Да? Тобто мають бути певні кордони, коли, звісно, прибігає бабуся і обціловує дитину скрізь, да, то це трішечки виходить за межі любові. Да? Тому в певних моментах хлопчики починають казати: «Фу, мама, не цілуй мене», да? Або відвертаються, вони починають соромитися, вони починають бути проти. Да? І в цей момент мама має зрозуміти і стримати свої емоції. Вона може просто обіймати, вона має просто потримати за ручку, можливо, або сказати: «Можна я коло тебе тут посижу, да? Трішки до тебе дотронуся». Батьки мають реагувати на емоції дитини. Вони мають показувати любові стільки, скільки дитина хоче. Звісно, коли це маленька дитина, то батьки, чи хлопчик, чи дівчинка, чи тато, чи мама мають як можна більше носити на руках, пригортати до себе, давати можливість побути поряд. Для дітей дуже важливо з самого раннього дитинства, з народження, закладати оці прояви, вчити дитину, любити, вчити довіряти, вчити відкриватися, рости і розвиватися. Знаєте, я як тільки народила Сашка, я вважала, ну давайте будемо, щоб я його там на ручки зайвий раз не брала, тож він звикне. Цей період так швидко пробіг, що я його все ж таки брала на руки, тому що він цього вимагав, і мені було спокійніше. Відповідно, я люблю свою дитину, тому я його ліяла, любила. Але і цей період минув, і він же зараз не хоче, я його просто хочу взяти на руки, інколи поносити, він же цього не хоче. Так само і любов. Любов потрібно проявляти, увагу потрібно проявляти, тому що поки вони маленькі, вони як губочки, вони все отак в себе всотують, а потім він як виросте, він же цю любов буде сприймати по-іншому. Він же, коли він зараз приходить, я його завжди обнімаю, вітаюся з ним, цілую. А коли він буде дорослий, для нього вже не буде важливо так ті мої обійми, ті мої поцілунки. Для нього настільки вони вже важливі не будуть. От скільки ми закладемо дитині з самого раннього дитинства, ніжності, почуттів, любові, настільки і дитина буде себе проявляти в майбутньому. Якщо подавляти свої чувства, и не показывать свои чувства ребенку, ограничивать их, не показывать свою любовь, сдерживаться. Ребенок не понимает, насколько его любят. В такой сдержанной, очень холодной семье он может и не понимать, какие настоящие чувства у родителей. Злятся они, любят, они расстроены или они обеспокоены чем-то. Это непонимание эмоций и чувств человека очень вредно для ребенка, потому что они очень эмпатичные с детства, они считывают эмоции, они видят глаза родителей и читают их настоящие чувства. И они не понимают, почему они ведут себя именно так, потому что то, что они чувствуют, он видит, но проявлений не видит. І це пагубно впливає на його психіку. Ми все ж таки не повинні плутати ось ці два поняття – гіперопіка і прояви любові. Тому я вважаю, що проявів любові не може бути багато. Чим максимум ми дамо, тим краще. Дитина повинна пам'ятати, якщо вона згадує своє дитинство, вона має пам'ятати оці моменти обіймашок, оці моменти поцілунків, оці моменти полежати поруч, почухати спинку, почухати ручку. Це дуже важливо. І від цього, мабуть, формується ось дитяча психіка і її на майбутнє ставлення до своїх же таки дітей, до чоловіка чи дружини своєї. Їм буде легше виявляти, вони будуть мати кращу самооцінку. Спеціалісти вважають, що залюбити дитину не можна,
тому що любові забагато не буває, особливо для дітей, неважливо, хлопчиків чи дівчаток. Важливо пам'ятати, що діти усьому вчаться у дорослих. І такі важливі справи, як вміння проявляти почуття та емоції також. Тому любіть своїх діток і частіше їм про це говоріть.